Пані та панове, сьогоднішнім вечором вітаю вас на шоу «Хто мій батько?». І цього разу у нас в гостях Ігор, маленький князя, не просто якогось племені, а цілої могутньої держави Русь та славетного міста Києва. Отже, Ігоре, ти готов дізнатися, хто твій батько? Так, я готовий, я чекав сьогодні так довго. Зараз, це не важливо. І на рахунок три ми відкриємо таємницю батька Ігоря. Раз, два, три. І тут пусто. У тебе нема тата. Але як я тоді народився? Що ж? Якого? Ого, отже я син самого Перуна. Ха-ха, звісно ні. Я все це вигадав. У тебе просто немає батька. На цьому наше шоу закінчено. Люди, розходимося. Ні, я не здамся. Я знайду свого батька, чого б це мені не коштувало. Ти будеш моїм батьком? Малий, мене навіть не існує. Оу. Отже, це Ігор. Вже дорослий, сильний та могутній хлопець. Справжній князь Києва та людина, яка в руках має бути уся влада в Русі. Чому саме має бути, а не є? Ну, тому що є така особа, як Олег. Могутній та авторитетний володар, який не має жодних прав на трон, а править лише як опікун Ігоря. І у нікого не виникало питань щодо цього, бо погодьтеся. Ігорю було ще всього-навсього на той час приблизно 35 років. Немовля нещодавно народилося, куди йому до керування такої могутньої держави. Слухай, я вже дорослий, може віддаш мені владу над княжеством? Ха, не сміши мене, малий, ти ще зовсім юний. Мені вже не 10 років, у мене все тіло покрите волоссям, я бився в багатьох битвах і навіть... Майже один раз поцілував жінку. Я готовий вже посісти свій престол. Вибач, малий, це станеться лише після моєї смерті, а отже... Ого, це було доволі швидко. Нарешті, ставши вже повноцінним київським князем, Ігор перейняв політику свого регента, зокрема посиливши будівництво флоту та продовживши ходити в походи саме на воді. Наступного року наша Гуряша знайшов собі жінку, і не просто жінку, а вродливу жінку, ви просто подивіться на неї. Оце так непогано. Її звати Ольга, і вона досить полюбляє бавитися з вогнем. В прямому сенсі його слова. Але про це пізніше, зрештою треба уділити час і самим закоханим. Слухай, це так романтично. І взагалі, ти мені дуже подобаєшся, Ігор. Я рада, що ми невдовзі одружимося. Ігор, це найважливіший момент у твоєму житті. Головне, не зіпсуй усе. Скажи щось гарне, красиве. Скажи щось таке, щоб завоювати її серце. Я тебе теж кохаю. Оу, трястя. Шлюб удався. Вирішивши проблеми шлюбу та створивши собі проблеми завдяки шлюбу, Ігор був готовий до походів. А куди хоч усі поважаючи себе князі? Правильно, у Царгород. І саме туди князь Ігор направився. Восени, посадивши на 1000 човнів 40-тисячну дружину, князь вийшов із Дніпра і без перешкоди наблизився до Константинополя. Ігор вибрав вдалий момент для того, щоб нанести удар, бо майже усі війська візантії були на війні з сарацинами, залишивши свою столицю майже без захисту. Проте візантійський імператор вчасно був упереджений про наближення флоту русів. Маючи великий досвід у маневрених війнах, він встиг перекинути свою флотилію до міста і зрештою дати Ігорю бій. Пане князі, ви впевнені, що треба розпалювати вогонь війни з греками? Заспокойся, я вибрав вдалий час для нападу. Візантійці зараз на війні в Сирії, ми майже однюються у морі, що може піти не так? Якого біса? Зрештою, кораблі двох сторін вступили в бій. В дуже великий бій на той час, в якому приймали участь десятки тисяч воїнів. Флот русів мав перевагу кількості перед греками, але і ці мали свої козирі в рукаві. Пане, може нам ліпше відступити? Застати береги Візантії зненацька не вдалося. Чого ти так сильно хвилюєшся? У нас перевагу у військах та кораблях. Я впевнений, що ці нікчеми, які практикують загальне заняття любові з тваринами, ні за що нас не переможуть. Що може піти не так? Ти теж це відчуваєш? У нас корабель горить!
Візантія задіяла грецький вогонь. Це типу щось тогочасного вогнемету. Руський флот не зміг боротися проти такої потужної зброї і зрештою відступив. Повернувши свої кораблі на схід, князь відступаючи почав грабувати північну частину Візантійської імперії і мав певні успіхи у цьому напрямку, допоки імператор не стягнув до берегів усе своє сухопутне і морське військо. В битвах на землі десантні війська Русі розбили македонська кавалерія. На воді справи йшли так само. Візантія змогла перемогти дружину Ігоря. Тому наступної ночі князь, прорвавшись через блокаду в Керченській протоці, з соромом повертався до Києва. Вони розбили мою дружину і забрали усе награбоване. Що мені тепер робити? Що тобі робити? Ти великий князь Києва, ти не можеш так легко здатися. Ти маєш повернутися до тих виродків і помститися їм за свою поразку. Знаєш, ти права. Я повернуся. Я повернуся і вб'ю їх усіх. Не пожалію нікого на своєму шляху. Вони будуть молити мене про пощаду, але не отримують її. А тепер дитсько посмоктати. У 944 році Русь здійснила черговий похід на Царгород. Під час цього походу пролилося немало крові. Жорстокість з обох сторін дивувала. Греки безжалісно втратили полонених русів, а ті, в свою чергу, знущались над цивільним населенням. І теж не відкладали можливості вбити полонених візантійців. І як ви думаєте, чим це все закінчилося? Ще більшими смертями? Може поразку візантійців, чи може смертю самого князя? Жоден з варіантів неправильний, бо насправді все закінчилося Русько-Візантійським договором. Це, по суті, угода, яка робила Русь та Візантію союзниками в прямому сенсі цього слова. Вони обіцяли підтримувати один одного військами та відновити торгівлю між двома державами. І знаєте, це є гарний приклад для усіх нас. Ось саме так мають закінчуватися конфлікти. Не ще однією війною чи більшими смертями. Ні, воно має закінчитися дружбою. Дружбою, яка має тривати вічність і більше ніколи не буде переходити на сторону війни. Що я взагалі кажу, Святослав все одно не досі буде з ними воювати. У вересні 943 року князь провів успішний похід на Каспійське море. Союзниками в цьому поході у нього виступали місцеві кавказькі племена, які допомогли боротися проти ворогів. Розбивши мусульманські війська, князь Ігор зайняв столицю Карабаху, велике і багате місто Берда, і в ньому розмістив свою ставку. За короткий проміжок часу він фактично захопив усю країну. Ігор почав збирати гроші та коштовності і контролював усю торгівлю на Каспії, за рахунок чого добре так збагатився. Але не все йшло так добре, і через деякий час військо Ігоря охопила епідемія дизентерії, через яку вони почали какати кров'ю. До речі, смачного тим, хто щось їсть. Хлопці, мені здається, що я дівчинка, у мене із дупи кров іде. Заспокойся, це всього-навсього хвороба, ти не дівчинка. Фух, слава Перуну, на душі якось легше стало. Ти будеш це доїдати? Через цю епідемію руси були вимушені покинути Каспій та повернутися до Києва. Додому вони прийшли з великою кількістю награбованого та здобутого. І, як кажуть літописці, ніхто не зміг їх зупинити на їхньому шляху. У листопаді князь по традиції вже йшов до підконтрольних слов'янських племен збирати полюддя. Данину у Деревлянській землі Ігор відступив своєму воєводі Свенельдові. Країна була багата і воєводи мав з неї великі доходи, але через це сама дружина Ігоря почала нарікати князю, що воїни Свенельда ходять такі прям бронировані і при грошах, а вони мов якісь безхатські. Ігор вирішив, у типу і справді якось несправедливо, тому збільшив полюддя деревлянам і пішов її збирати. Бо це ж не наші проблеми, що більше грошей хочеться, то нехай вони розбираються. Прийшовши на землю деревлян, княжі війська почали примусово збирати гроші, що сильно обурило місцеве населення. Ну і окрім того, що вони просто збирали гроші, їх треба було ще утримувати весь цей час. Тобто годувати, знаходити місце для спочину і все таке. Але нарешті, забравши свої гроші, дружина пішла повертатися додому. А сам князь задумався і вирішив назбирати грошей ще трошки для себе. «Ідіть з даниною додому, я вернуся і ще походжу». «Ти впевнений? Вони виглядали доволі розлюченими, коли ми в останній раз там ходили». «Та заспокойтеся, звісно, я впевнений, що може піти не так?» «Ох, трясця».
Твікс, а яка полика подобається тобі найбільше? Я раз, вибачаюся, я не втримався. Зрештою, жадоба Ігоря і погубила його доволі жорстоким способом. Так і закінчилося правління князя, а яким він був, герою чи невдаха, вирішувати вже вам. Проте, убита горем дружина не простила вбивць свого чоловіка і в майбутньому помстилася ним.